Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Ми провели прекрасний праздник, престольний, неділю крестопоклонну. Правда, людей прийшло в 10 разів менше, як обично, бо більшість людей стараються бути вдома, лише йдуть ті, котрі обслуговують, ті, котрі можуть, котрим треба йти. Ну і ті, котрі молилися з нами, послухали нас по радіо або в онлайн-телевізії. Усі були єдною сім'єю, молилися о неспосланні Божих дарувань нам і нашому народу. На те, щоб Господь дав нам силу нести достойно подвиг поста й молитву, Бог благословив, що церква винесла нам на поклонення животворящий крест Господній. І моляся у креста Господнього, ми вспоминаємо, що сам Христос, Мессия, возніс гріхи наші на древо креста, даби ми, избавившись від гріхов, жили для правди. Ранами Його на кресті ми ісцелилися. А тому крест не просто пам'ятка історична, як некий символ, на котрому був розп'ятий Господь. Це ще і всемірний жертвенник, на котрому возлягла всемірна жертва Агнець Божий, і в результаті Голгофа, смерть і воскресіння Ісуса відкрили нам двері Царства Божого і відкрили істочники води живої, які злилися із людей віруючих. Ці потоки живої води наповняють этот мир благословеннями і допомагають устраювати життя по-євангельськи, сопротивлятися соблазнам, беззаконням цього світа або появляющимся болезням. В то же время крест Господній предполагает взяти на себе все, що Бог пошле нам в період нашого життя. Сам Господь казав, хто возьме крест свій і послідує за мною, той наслідує життя вічне і во 100-крат більше получить від того, чого в земному життю, второзначному, неважному, но отсіче. Цей світ наоборот, второзначне, третєзначне взяв до себе і бавиться з тим, служать цьому міру і забувають за главное, за небо і во спасіння душі. Ведь сам Господь і апостоли многократно говорили, дай момент вознесення Господнього, ангели сказали апостолам, мужі ізраїльські, на небо взирайте, откуда прийде во второе пришествие Христово Спаситель Господь. Почаще, или всегда позирайте, дивіться на небо, щоб вспоминати, що ми на землі, де є опасність зараження не тільки вірусом теперішнім, но й зараження вірусами других болезней. Но май недобрий вірус – це вірус гріха і беззаконня, вірус інформаційний, бо й нині злі люди не перестали лити грязь, обман, лож за церкву Христову. Правда, їм тепер дуже удобне время, безбожникам, можливість кусати людей церковних, але це для нас тільки ще укріплення, тому що іменно в тяжкі часи відкриються наші друзі і відкриються многі противники, які були до времени сокриті. Є у апостола Іоанна Богослова прекрасна фраза «Вони, одійшовши від нас, були з нами, но наші не були». Маса людей, котрі у такий собі відносно мирний період ідуть теж до церкви. Це молилися, це формально прийшли. Но прийшов час іспитання. Сильні осталися на місці, а слабеньких із палуби корабля волна цього світня змила і вже їх не є. Но
півбіди, якщо б їх не було. Но вони були вчора з нами, а нині виступають проти своїх братів, проти церкви. Що означає, що якщо вони ще не заразилися вірусом современним, то вони давно вже погибають від віруса злоби, гріха і беззаконня. І не важно, коли вони заболіються, коли вони проявляться і будуть мати кару ту і в вічності, вони відпали від Бога. І многі безбожники інтуїтивно чувствують, що вони не мають нічого в Бога, не мають нічого, тому злобою дишуть на Христа, на церкву і на церковних людей. Най Бог поможе нам, дорогі браття і сестри, любити пост і молитву. Тепер йде Великий пост. І для православних християн обичай карантин мати, тобто самоограничення, настільки знайомий, бо кожен Великий пост, дай і пост, іноді буває більше місяця Петров пост, Рождественський більше місяця, і 2 тижні Успенський, дай середа-п'ятниця пост, дай понеділок. Це ведь наші карантини духовні. Ми привикли к тому себе самоограничувати. І тим самим любое самоограничение или рекомендація к этому ограничению бути дома. О, яке благо для маси людей, котрі відбилися від сім'ї. Коли все було мирно, вони не були в сім'ї. Вони ходили по кафе, по ресторанам, пили, гуляли і не думали ні за сім'ю, ні за дітей. Тепер є можливість общатися з членами сім'ї і з дітьми, і супруга із супругом, і молитися вдома, і в общенні укріплятися, і одноразово зменшити до мінімуму опасність зараження современним, тепер розвиваючимся вірусом. І так, Бог покликає нас в тяжкі часи іспитання не боятися, не думати, що це кінець світа. Не перша це болезнь і не остання. Однак в ній проявилася в першу чергу сила православних, які не панікують і не бояться. І проявилася примітивна слабость людей нецерковних, безбожних. Вони в першу чергу, звісно, нараз собі кладуть на уста марлючку, імітують тим, що такі вони послушні, а тот, хто марлючки не має, бо деколи і грошей немає її купити, отот недобрий. Ні. Іноді тому, кому не хотіло грошей марлю покласти на уста, тот свою поведінкою, молитвою, постом незрівнянно більше зробить для народу, чим якийсь нецерковний юноша, яких тепер так много, котрі хотіли б вчити опитних церковних людей, що треба робити. Боже Мати, покри наших людей покровом, щоб одноразово з пов'язкою на устах ми мали пов'язку на хранення устам нашим. Положи, Господи, хранення устам нашим і дверь ограждення на устах наших. Закрий двері, щоб ми мало-мало говорили, або лише то говорили, що треба. І дай нам, Господи, покаяння в період карантину, не боятися, но бути послушними в першу чергу Богу, церкві і в інтересах нашого народу самоограничувати себе. І тут ми діти Божі перед Господом, і розумні, послушні громадяни перед своєю державою, перед своїм регіоном, перед своїм містом нашим, древнішим у Європі, містом Ужгород. Щоб так поступаючи і показуючи приклад людям, котрі мають слабеньку віру, но мнення високе, що не передові, особливо тим страдають сьогодні нецерковна молодь, такі собі молодики, котрі і Отче наш не знають, і перекреститися не знають, а хотіли би і маму свою, і бабку чомусь навчити. Всі святі, моліть Бога за нас,
Щоб у час карантина ми були мудрі і боялися в першу чергу Бога. Боялися грішити, боялися казати неправду, боятися зійти з пуття Божого. І, естественно, тоді буде мати силу, способність супротивлятися, щоб все зробити, щоб в нашому народі завжди були люди сильні духом, способні всі поветрія, всі тяжкі іспитання і коли епідемії царствують, аби люди видержали і потім, вистоявши, продовжили своє духовне життя во славу церкви і в славу нашого народу. Амінь.